На початку тижня на фоні протестів у Білорусі та інфошуму у вигляді занепокоєння європейськими лідерами отруєння Олексія Навального досить непримітним виявився візит Олександра Вучича до Білого дому. На зустрічі з Трампом сербський президент чітко продемонстрував, що у завжди вірному Москві Білграда та самовірність почала шкотельгати. Балканський флюгер різко розвернувся у сторону Вашингтону. Серб понапідписував там такого, від чого у Плішиво останні помальовані волоски почали сивіти, а у Сі Цзіньпіня відпав тік-ток. Від диверсифікації ресурсів, попередньо давши зелене світло на транзит американського газу, і до заборони китайцям розвивати інфраструктуру 5G на Балканах. Це чіпірування. І щоб остаточно не втратити регіон, на території якого протягом останнього року провели 20 навчань НАТО, Кремль пішов на несподіваний, навіть принизливий крок. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і буде тупо, но смішно. Дипломатія – річ непроста і досить хитра. Адже пересічна людина навіть не уявляє усіх тонкощів нюансів, до яких вдаються лідери провідних держав, аби не підмочити репутацію на світовій арені. Наприклад, практично ніхто із світових лідерів відкрито не вибачається за власні помилки. Але так було до вчорашнього дня, коли один великий диктатор з ростом у 165 сантиметрів вибачився перед майже двометровим владикою братішек всія Балкан. Через жінку печаті. Камінь. Камінь. Земля. Земля. Небо. Небо. Рука. Рука. Брат. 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 Серце. Серце. Так історично склалося, що нема для росіян вірніших союзників на Балканах, аніж серби. Сербія, Росія, браття навік! Сербія, Росія, браття навік! І от минулого понеділка велика сербсько-російська дружба ледь не накрилася тим місцем, яке на одну секунду продемонструвала Шерон Стоун у основному інстинкті. Да. Бо ж головна дипломаша Раска Федераска вирішила пожартувати. Шутка... не очень. И трешки не вышло. Если вас позвали в Белый дом, а стол поставили так, как будто вы на допросе, садитесь как на фото 2, кем бы вы ни были, просто поверьте. А сам президент Вучич назвал пост примитивным и пошлым и сказал, что не намерен на него отвечать. Не намерен, так не намерен, але заявив це Вучич у Вашингтоне, де якраз за посередництва Трампа мирився з косоварами. І відчуваючи, що Сербія стрімко вислизає із його спітнілих маленьких ручок у бік клятих Янки, Путін вдався до безпрецедентних заходів. Якби що, ще більше. Путін ізвинився перед президентом Сербії за пост Захарова з кадром із основного інстинкту. Я в шоці. Та й всі в шоці, бо почути від Путіна... Простіть нас. Це з розряду знайти в лісі живого динозавра з Адольфом Алоїзовичем на спині. Факт вибачення підтвердив навіть Пєсков. В Кремлі підтвердили звинення Путіна перед Вучичем. Причому вибачався не один Пеня, а хором із Лавровим. Відео шкода не збереглося, але було все приблизно так. Та все раді іскусства, то пробілі ми случайно під сідалищем у многих підложили ми взривчатку. Ясно, що тепер Вучичу відкриють безпроцентний кредит на 100-500 мільярдів рублів терміном погашення мільйон років. В той час, коли прості руські діди заради своїх сербських братішок будуть не те, що їсти, а дещо інше. Але одних вибачень мало, бо серби, вони як кавказці, народ гарячий, а в гарячих народів помилки надо смивати кров'ю. В принципі, Машу могли б покарати одразу, десь приблизно так, як карали на Росії в давнину. Особливо язикатих бояр прив'язували до коня, а далі як Бог пошле. Але Маша занадто цінний кадр, щоб нею отак розбазарюватися, бо вона і вип'є, і станцює. Ну і може два слова докупа зв'язати. Це абсолютне зазеркалье. Тому коню на поталу дипломашу віддавати не будуть. Обійдуться либонь іншими звірами і традиційним покаранням останніх днів. Ти знаєш, що потрібно робити, Дон. Раніше на Росії було лише дві проблеми. Зараз прозвучить банальне, але це дурні та дороги. Ну добре, 2,5. Ще дурні на дорогах. Вода тече, часи міняються, акценти змінюються. Зараз, судячи із новин, серед головних проблем – бідність, медицина, американці і... Навальний! А ще гомосексуали із ЛГБТ-інструкторами НАТО.
як говориться. Але усе може змінитися, бо полки казачих патріотів вийшли на захист православних скреп аквафрешного анклаву. Так виглядають особливості національного полювання на Росії. Погодьтесь, видок не дуже раціональний. Але це ще півбіди, бо є особливості казачого полювання. Раніше вони на приціл покемонів брали. В цю гру грає багаточисленне кількість ігроків. Америка може спокійно вичислити і обнаружити, де і хто знаходиться. Потім дівчат спусірають. Тепер отеряжені новий сезон полювання відкрили. Казаки намірені ловити геїв на вулицях Екатеринбурга. Кожного вечора казаки ходять та шукають прихильників ЛГБТ. Ледь під гарячу нагайку не потрапив студент Олександр Зінов'єв, який ледь утік від ряжених. Вони сказали, що... Вони спросили, ти взагалі знаєш, що ми тут, виходить, відповідаємо за пресечення пропаганди гейства серед народу. І той другий, який мовчав, все время стояв, він сказав, да віжи його сто пудов із цих. Тепер от лише цікаво, навіщо казакам шукати геїв. На перший погляд можна було запідозрити їх у пошуках партнерів. Але ж вони не геї, а... Тому все значно складніше. Раніше Екатеринбург був одним з центрів російського кіномистецтва. Саме тут народився знаковий режисер Олексій Балабанов, автор культових «Брата» та «Брата 2». Але після того, як його не стало, занепад. Але тепер казаки роблять все для того, щоб відродити кінематограф у Екатеринбурзі. Ви запитаєте, а до чого тут ЛГБТ? Все просто. З новими правилами Оскара, інакше ніяк. Один з акторів першого або другого плану повинен належати до недостатньо представленої расової або етнічної групи. Щонайменше 30% акторського складу на другорядних ролях повинні бути від щонайменше двох недостатньо представлених груп – жінок, ЛГБТ-спільноти або людей з інвалідністю. Ну і бо трансгендер Наїм Ібрагімов є в Екатеринбурзі. Не хотіли пускати в самоліт до Москви, тому що по паспорту дівчина оказалась вовсе не дівчиною, а мужчиною-трансгендером по імені Наїм Ібрагімов. І православний африканець Басі Хафіз. Православний християнин, ну, краще б я храму зберігав. Чи не найвідоміший екатеринбуржець Борис Єльцин – це людина з інвалідністю, у нього декілька пальців не було. Так його, як Generation P, можна голограмою вивести. Характери випукли, що Єльцин, що Зюганов, що Жириновський. Ну а тепер казаки знайдуть геїв, на уральській природі знімлять горбату гору, і золота статуетка в кишені. День 11 вересня 1943 року минув в активних боях між радянськими та німецькими військами. Червона армія форсувала Десну і розширювала плацдарми на західному березі річки. Продовжувалося просування радянських військ на Воронезькому фронті, а 18-та армія наступила на Новоросійськ. Але про це сьогодні ніхто не згадує, бо сталася у цей день подія набагато славетніша. Якби в світі проводили змагання на найбезглуздішу річ, то в фінал могли би потрапити ці зручні шухляди, вічко в скляних дверях і, звісно, свято 11 вересня – Всеросійський день тверезості. Надо что-то делать. Надо что-то делать. Надо что-то делать. Надо выпить. Чому би ні? Адже кожне свято на Росії – то в першу чергу привід. День взяті Бастилії, густую пройшов. Тим паче 11 вересня 1943 року сталася подія, яка, ймовірно, переламала хід Другої світової. Почали випускати один із символів Росії – граньоні, кальоні, стакани. Адже самий граньоний стакан є символом незламності російської армії, хоробрості народу російського та його нелюдської витривалості. Кажуть, в перспективі він може з'явитись на державних символах. І так, День тверезості і День граньонова стакана на Росії співпадають. Тому поводу треба випити. Тому в цей день по всій Необ'ятній проводять різноманітні акції. Взяти хоча б Челябінськ, де двоє депутатів перерізали стрічку біля смітників. А нам нужно осуществить, я говорил об этом не случайно в послании, прорыв, рывок. Вот разрезают помойку. Где зрители аплодируют, аплодируют, кончили аплодировать.
Чому саме смітники, теж зрозуміти можна, адже якщо наповнення граньоного дозволить собі пенсіонер, то йому точно сюди. Пацановні брат, бо йдуть одні старики. А депутати добрі, їм не шкода. Тим паче, що по документах та офіційних витратах тут цілком може бути якийсь палац спорту. Це Росія, синок. Це був Юра Гаврищак, «Вісті Кремля». І пишіть нам на електронну пошту «Кремінвісті.Укрнет».